Вітаю. Зробила замовлення на сайті шиншилка.ua. Замовила ось такі таблетки. Envir – це антигельмінні таблетки широкого спектру дії. На мій погляд, Envir – це найкращий вибір серед своєї цінової категорії. Дивимося коробочку з усіх боків. Так, ось пластинка з таблетками. Тут у нас вказана дата, доколи використати. Самі таблетки такі, трохи жовтого кольору. До самих таблеток йдуть наклеєчки, 10 штук. І дуже важливо інструкція. Сама таблеточка, ось така, жовтувата, невелика. Я давно користуюсь цими таблетками. Собаки всі досить гарно переносять їх. Не було виявлено ніяких побічних дій. Їх починаю давати з одного місяця. Це така невеличка таблетка. Запах не такий, не досить приємний, не для собак, не для людей. Але дуже гарно діє. Рекомендую.